перші дні зими на передовій. На фронті почастішали денні обстріли з боку окупантів. Росії не місце в G7, доки не припинить агресію проти України. Резолюція Конгресу США, новий конкурент Apple, брат наркобарона Ескобара, випустив бюджетний гнучкий смартфон. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Починаємо з найважливішого. В Одесі палає коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Вогонь охопив 3 поверхи. Над будівлею валує дим, його видно за кілька кварталів. Як повідомляють місцеві жителі, в навчальному закладі перебувають студенти. З приміщення виносять потерпілих, їх одразу забирає швидка. Постраждалих щонайменше 10, за попередніми даними, є загиблі. Підрозділи ДСНС намагаються приборкати полум'я. Також рятувальники розгорнули обладнання, щоб евакуювати заблокованих на горішніх поверхах. Наша знімальна група також на місці події. Подробиці у наступних випусках. Окупанти і далі ігнорують режим тиші на Донбасі. Напередодні противник накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї біля Старогнатівки, Кримського та Лебединського. За добу штаб об'єднаних сил зафіксував 7 ворожих атак. Втрат в українському війську немає. Бійці на передовій кажуть, останніми днями почастішали денні обстріли з боку незаконних збройних формувань. Більше про ситуацію на передовій в репортажі Руслана Смещука. Лабіринтом розбитих технічних будівель та вщент знищених дачних хат нас ведуть до самої лінії зіткнення. Біля нуля, тобто бліндажів і окопів, за якими вже прострілювана ворогом територія, передова звучить інакше, значно агресивніше. Передові позиції під Авдіївкою. Постійно лунають чи то постріли, чи то вибухи. Тож пересуватися тут треба дуже обережно. І ще вранці тут пішов сніг. Все навколо вкрило товстим білим шаром. На переду прийшла справжня зима. Проте для військових це норма, яку вони називають тишею. Прострілку роблять, нарушають режим. Все, ти ж не може хтось щось побачив, діляє прострілку. Це ми називаємо спокійною обстановкою ще. Поряд зі зброєю помічаємо боєприпаси іншого типу. Так хлопці зустрічають перший сніг. Та скучно, просто на пасту ходимо, по кругу гріємо, все, от сніжки ліпимо. Проте така погода створює і серйозну загрозу. Коли йде сніг, ворожі диверсанти у маскхалатах можуть спробувати підійти ближче. Тож треба бути напоготові. На одній із позицій нас зустрічає військовослужбовець на позивний «Дикий мічман». Просто служив в Одесі в авіаційній частині, а там у нас мічмани були. Морська авіація. Пояснює, чому бойовики так багато стріляють у день. Це прострілка, це спеціально виводять зараз. Просто, скоріше, снайпери вже заїхали, провоцирують такі речі систематично. Просто вже люди не перший день, на такі речі не ведемося. Дикий мічман показує нам головний трофей на цих позиціях. Його, можна сказати, відбили у бойовиків. Майже. От, коли у нас був бой, все закінчилося, і під утро прийшов котяра к нам. І з цього періоду він живе. Ну, він періодично туди похажує, назад повертається. Ми так ласково сепаром називаємо. Хорош такий. А ну туди то? Туди, на ту територію він сходить, там буквально час-два нету його, потім ми бачимо камеру, як він повертається, тільки хвост видно. Проте бійці вдають, ніби пороперетин котом лінії фронту нічого не знають. Доки працюємо, ворожі постріли стають загрозливими. Нас виводять подалі в тил, тож перші дні зими на передовій видалися гарячими. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Новини, телеканал Інтер. Контрольний пункт Гнутове завтра не працюватиме. Там проводитимуть ремонтні роботи електромережі, повідомили у штабі об'єднаних сил. І закликали громадян враховувати цю інформацію під час перетину лінії розмежування. Нагадаємо, з 1 грудня контрольні пункти в'їзду-виїзду на Донбасі перейшли на зимовий графік роботи. З 8 ранку до 5 вечора щоденно. 5 сценаріїв реінтеграції окупованих територій Донбасу затвердили в Офісі президента. Напередодні Володимир Зеленський провів нараду в рамках підготовки до зустрічі Нормандської четвірки, повідомила прес-служба глави держави. Щоправда, подробиць сценаріїв не розголошують.
президент наголосив, врегулювати конфлікт на Сході можна лише через дипломатію, а не у військовий спосіб. Перед зустрічю у нормандському форматі відбудеться засідання РНБО, йдеться у повідомленні. До Києва їде представник Держдепу США, виконувач обов'язків помічника держсекретаря Філіп Рікер, пробуде у столиці до п'ятниці. Посадовець зустрінеться з командою американського посольства та першими особами України, повідомляє прес-служба Державного департаменту Сполучених Штатів. Зокрема, на порядку денному обговорення надання військової допомоги Києву, підтримка суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. НАТО підтримує прагнення і зусилля України на шляху до вступу в Альянс. Про це напередодні в Лондоні заявив генеральний секретар організації Єнс Столтенберг. Там триває саміт Союзу. Нарада радше символічна, присвячена 70-річчю створення об'єднання. Альянс формували для опору Радянському Союзу. Нині Росія – головний супротивник НАТО. Щоправда, генсек наполягає на потребі діалогу з Москвою, щоб покращити відносини. Президент Зеленський, нагадаємо, до Лондона не поїхав, адже Україна є не повноцінним, а асоційованим членом Альянсу. Та генсек НАТО вкотре наголосив, рішення про надання членства Києву залишається чинним. Зараз ми зосереджені на тому, чим можемо допомогти Україні та Грузії на їхньому шляху до інтеграції в НАТО. Це запровадження реформ, модернізація безпекових інституцій. Потрібно пройти багато етапів, щоб стати членом НАТО. Ми посилено співпрацюємо з Україною та Грузією, оскільки це вигідно і їм, і нам. Дональд Трамп тиснув на Україну, щоб дістати компромат на Байдена задля перемоги у наступних виборах. Про це йдеться у звіті, який затвердив Комітет з питань розвідки Палати представників США за результатами розслідування з імпічменту. Тепер документ передадуть до юридичного комітету Палати представників. Слухання щодо цього розпочнуться сьогодні. Планують допитати 4 свідків. Росії не місце на самітах Великої сімки, доки вона не навчиться поважати територіальну цілісність своїх сусідів. Таку резолюцію ухвалила Палата представників Конгресу США. Документ закликає лідерів країн G7 виступити проти повернення Федерації до міжнародного клубу, доки Москва не припинить окупацію України і не поверне Крим. Раніше Дональд Трамп вже висловлювався за відновлення участі Росії у самітах G7 і, зокрема, запрошував на наступну зустріч. Вона має відбутися у червні 2020 року в резиденції американського президента у Кемп-Девіді. Сербія не купуватиме російську зброю. Про це повідомляє Balkan Insight з посиланням на заяву президента Олександра Вучича. Нагадаю, в листопаді посол Сербії в Москві сповістив, що Белград проплатив і очікує до кінця року російські ракетні комплекси «Панцир». Цю інформацію розкритикувала низка держав, серед них і Сполучені Штати. Тож очільник Сербії тепер наголошує, країна посилить армію та проведе військові реформи, але не через озброєння. Комплектувальні до гелікоптера намагалися незаконно ввести в Україну. Їх серед своїх речей приховав іноземець, повідомляє СБУ. Зокрема, там були складові системи аварійного запису інформації до вертольота Мі-24. За оцінками експертів, вартість запчастин – понад 100 тисяч доларів. Порушникові оголосили підозру, йому загрожує до 3 років ув'язнення. Двоє людей загинули в аварії на Київщині. Ще троє травмовані. Напередодні ввечері на одному з міських перехрестів у Бучі автомобіль Порше зіткнувся з маршруткою. Від удару бус перекинувся, пасажири випали у вікно. Правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП. Порятувати екстрену медицину закликали у Львові. Працівники швидкої вийшли на протест. Вимагали від обласних чиновників гідної зарплати. І пояснень, яких розкаже Христина Гашенко. 10 працівників швидкої медичної допомоги вийшли на пікет. Кажуть, на майже мільйонне населення в місті з необхідних 80 працює лише 20 машин. Важко, тому що викликів є надзвичайно багато. Працівники втомлені, важкі виклики. У нас немає належного устаткування. У нас машини зношені. Підвищити зарплату також вимагають працівники центру екстреної медичної допомоги. Розвозчик піци має
не менше 15 тисяч. Можна на офіційних сайтах глянути зарплату. Я працюю на повну ставку, на руки получаю 3700. З обласного бюджету медикам центру екстреної медичної допомоги цього року надали 30 мільйонів гривень. Їх протягом кількох місяців виплачували як премії. У вересні гроші закінчилися, і лише в листопаді людям додали до мінімальної зарплати трохи більше 1000 гривень. А де наша зекономлена зарплата? По штаті 200 водіїв, 220 водіїв. Працює скільки водіїв? Скільки машин на лінії? 20 машин. Де ця зарплата цих водіїв? І так взятися по фельдшерах, по медсестрах, по лікарях, по всіх. Натомість бухгалтер та офісні працівники премію отримали, кажуть у профспілці. Тут в людини без премії уклад більше 4 тисяч, і ви їй даєте премію в такому ж розмірі. І на руки їй виходить 422 плюс 9555. Ітого виходить більше 14 тисяч на руки. Виконують важливу роботу, тож і отримують премії, пояснює керівник центру екстреної допомоги. А гроші виділили саме із зекономлених на зарплатах. У нас є дуже величезна робота. Вона веде статистику, аналітику всієї діяльності нашого центру, без якої ми робити не можемо робити будь-яку діяльність в подальшому. Це планування, це результат, аналіз попередньої роботи. Премії будуть, обіцяє медикам заступник голови Львівської облдержадміністрації. З урядом України, голова ОДА, депутатський корпус обласної ради були звернення щодо вишукування додаткових коштів. Отримана стаб-дотація. Як ще раз повторюю, плюс 10 мільйонів гривень. Гроші на премії планують надати після 10 грудня. Пообіцяли перевірити законність доплат офісним працівникам центру. А керівництво медзакладу доведеться шукати роботу. Спеціальна комісія облради вирішила обрати нового керівника центру. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. У Дніпрі медики борються за життя 4-річного Давида з Бахмута. Його напередодні екстрено доправили санавіацію. Хлопчик випав з 4-го поверху. Батьки запевняють, що малий сам відчинив вікно. Олена Миндалюк продовжить. Давид перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. Вночі його привезли в край тяжкому стані. Після падіння з 4-го поверху у хлопчика забіг головного мозку, легенів, двосторонній пневмоторакс, перелом кісток тазу. Попри тяжкість травм, лікарям таки вдалося стабілізувати стан дитини. Дихання самостоятельне, так? Да? Да. Сьогодні нам вдалося екстубірувати. Треба буде посмотрети газовий состав крові, щоб определитися для адекватно для дихання. Коли Давид піде на одужання, лікарі прогнозувати не беруться. Зараз острий період після отриманої травми. Цей острий період длиться до 70 днів. Є тяжкий ушиб головного мозку. Тому загроза існує, але, судя по динаміці стану, яке ми маємо на сьогоднішній день, у нас є надія, що нам удасться допомогти цьому дитину зберегти життя. Біля хлопчика чергують батьки Ема та Олександр Остапенки. Мама розповідає, Давид не посидючий, постійно ліз до вікон. Все сталося, коли вона на кілька хвилин вийшла до іншої кімнати. Я зайшла в ванну мити голову, то вийшло буквально за 10 хвилин, поки я помила голову, я навіть не встигла її досушити. Він поліз, відкрили ту двір, і як я лично не бачила, він просто випав. Просто випав з окна. Родина благополучна, виховує ще двох дітей. Те, що трапилося з Давидом, правоохоронці називають нещасним випадком. Поліцейські вкотре ще раз звертаються до батьків. Ніколи не сподівайтесь на міцність москітних сіток. Не залишайте дітей без нагляду. Батьки сподіваються, що їхній син видужає, і вони вдома всі разом відсвяткують його день народження. 8 січня Давидові виповниться 5 років. Олена Мадлюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпро. У лісництві на Волині хтось розстріляв ціле стадо ланей. Туші вбитих тварин так і лишили розкиданими у вольєрі. Хто і навіщо влаштував цю розправу, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Мертві лані в різних місцях вольєра. Таку моторошну картину побачили воротнівські лісівники. Юрій Курчик приїхав нагодувати тварин. Не встиг навіть до воріт підійти, коли вже побачив вбиту лань. Була голова в крові. Коли я зразу глянув на територію, це шокувався, не можу зрозуміти, що сталося. Дивлюся, туди далі ще одна лежить. Загалом лісівник нарахував 7 туш. У кожної прострелені шия та голова. Попри те, що територію охороняють, пострілів ніхто не чув. По попередніх заключеннях це була нарізна зброя малого калібру.
швидше за все використовувалися там глушники, нічна, ну, прибори якісь нічного бачення. Цей вольєр на 9 гектарів спорудили під Луцьком 2 роки тому, щоб розводити лани, які не водяться на Волині. Обладнали огорожу та годівниці, все решта, як у дикій природі. Навесні лісівники планували випускати тварин на волю. Ці тварини були такі беззахисні, вони були практично напівручними, вони підходили до відвідувачів. У вольєрі було ще 15 оленів. Їх зловмисники не чіпали. Лісівники впевнені, вбивці полювали саме на лани. За кожну з них лісове господарство заплатило близько 50 тисяч гривень. Якби це було скоєно заради м'яса, то я думаю, що була б вбита одна тварина. А тварини були вбиті одна за другою. Вони лишилися на місці вбивства, і спроб не видно, щоб їх навіть хтось там тягнути пробував чи що. Розслідувати вбивство тварин уже взялася поліція. Йдеться про незаконне полювання. Санкція цієї статті, зокрема, окрім штрафів, передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання. Хто вбив тварина, головне навіщо, встановить слідство. Наразі ж лісівники підрахували збитки. Це приблизно 350 тисяч гривень. Тож задум розвести лани на Волині поки що лишається нездійсненим. Через людську жорстокість навіть не вдалося дізнатися, чи приживуться вони в цих лісах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. Сьогодні в Україні без снігу. Погода дещо покращиться, спостерігатиметься мінлива хмарність. Такий прогноз надає Український гідрометцентр. На заході та в південних областях удень плюсова температура. На сході та півночі очікується до -3. Напередодні сніжило майже у всіх регіонах України. На дорогах утворилися численні затори, адже багато хто з водіїв досі не змінив літню гуму на зимову. Мої колеги про наслідки перших хуртовин. Буковину засніжило напередодні ввечері. За лічені хвилини землю повністю вкрило снігом. На дорогах утворилися затори. На підйомах та крутих поворотах машини подекуди заносило. Найважче було водіям фур. Я не доїжджав Чернівці, там підйом був. Ну, дійсно, поліція прийшла, там все, регулювання зробили, там все, в принципі, нормально було. Ну, час-два було так... Нехороша обстановка. Рух на дорогах регулювали патрульні. Кілька разів довелося викликати рятувальників. Пару ДТП, де під час того оформлення всіх матеріалів було виявлено, що водії керували транспортними засобами на літній різині. І достатньо в поганому стані, навіть літом не знаю, як водії можуть їхати на такій різині. У Чернівцях на дорогах десятки аварій. На під'їзді до міста зіткнулися 2 іномарки. Водій однієї загинув. Перший сніг випав і на Харківщині. Товщина покриву подекуди сягала 10 сантиметрів. Наразі всі траси державного значення відкриті для руху. У службі автошляхів просять водіїв рухатися обережно, особливо на мостах та естакадах. Були випадки, декілька машин, які були, за моїми даними, те, що я теж спостерігав, вони були перевантажені на літній гумі, частково стояли на проїзній частині, частково на узбіччя. Рух вони не обмежували, але при патрульні снігочистки при посипці. Наша техніка підходила, і щоб не заважали, ми їх ціпляли, витягували. 46 вантажівок та 2 легковики відбуксували рятувальники на Кіровоградщині. Тут випало близько 8 сантиметрів снігу. Машини застрягли в сніговій пасті, переважно через те, що не могли рушити з місця. Управління ДСНС у Кіровоградській області звертається до водіїв із проханням без нагальної потреби не виїздити на далекі відстані, особливо у вечірній та нічний час. А також, щоб убезпечити себе від пасток на дорозі у період зміни погодних умов, слід подбати про зміну гуми з літньої на зимову. Ще 12 ваговозів застрягли на трасі Доманово-Тереблеччя. Через слизьку дорогу вони не могли виїхати. Рівненські водії теж нехтували правилами безпеки і вчасно не замінили гуму. Рятувальники витягали машини кразами майже 3 години. Шляховики кажуть, до негоди готові. Минулої доби на дороги Рівненщини вже висипали 800 тонн піску. Техніка чергує всю ніч, бо желедиця миттєво паралізує шляхи. Світлана Шикера, Сніжана Сидорук, Олена Бринза, Ольга Паламарюк. Новини телеканал «Інтер».
23 людини загинули через пожежу на фабриці в Судані. Близько 150 робітників травмовані, кілька з них у критичному стані. На столичному керамічному підприємстві рвонув газовий балон. Попередньо сталося це через технічну помилку. Усі обставини інциденту встановить слідство. За словами очевидців, вибух був настільки потужним, що цистерну відкинуло в бік на кілька десятків метрів. Супутник символу Олімпійських ігор презентували в Токіо. 30-сантиметровий пристрій, оздоблений фігурками двох найпопулярніших героїв японських коміксів аніме. Навесні наступного року його доправлять до Міжнародної космічної станції, а звідти виведуть на орбіту. Довкола планети супутник обертатиметься протягом усього періоду змагань і надсилатиме на Землю фото та відео, відзняті з космосу. Рідний брат загиблого наркобарона Пабло Ескобара Роберто випустив гнучкий смартфон під власним брендом. Так хоче конкурувати з Apple та навіть готує позов до суду на 30 мільярдів доларів проти компанії, бо вважає їхні телефони занадто дорогі. Натомість його девайс на порядок дешевший. Утім, до мережевих крамниць електроніки новинку чомусь не постачають. Де можна придбати смартфон, Ескобар поки що не повідомив. Картину французького художника Поля Гогена продали за 9,5 мільйонів євро. Кінцева ціна полотна перевищила очікувану на понад 2 мільйони. Пейзаж у синьо-зелених барвах датований кінцем 19 століття. Це так званий таїтянський період творчості, коли митець писав на острові в Тихому океані. У Франції на той час художника недооцінювали. Він зажив слави пізніше. «Те Бурао» – єдина картина Гогена, що перебуває у приватній колекції. Інші його роботи можна побачити в найбільших музеях світу. Австралійські науковці винайшли спосіб, як оживити великий бар'єрний риф. Корали в Тихому океані вимирають здебільшого через людську діяльність. Влада Австралії виділяє чималі кошти для порятунку всесвітньо відомої пам'ятки. Що саме пропонують учені, розкаже Катерина Єлісєєва. Великий бар'єрний риф у водах Австралії – одне із 8 природних чудес світу. І найбільший об'єкт, створений живими організмами. Його видно навіть із космосу. Нині ж ця складна екосистема завбільшки з Італію під загрозою. Рифи поступово вимирають. Це початок екологічної катастрофи. Корали руйнуються через підвищення температури води, засмічення океану та стихійні лиха. Крім того, через глобальне потепління рифи втрачають здатність відновлюватися. Але австралійські науковці придумали, як цьому зарадити. Здорові рифи зазвичай надто галасливе місце, адже навколо них багато риб. Вони створюють для коралів сприятливі умови життя. Але живність приваблюють саме звуки рифу, схожі на бурчання, щебетання та свист. На неживих ділянках значно тихіше, а отже вони мало населені організмами. Тож науковці вирішили зімітувати шум за допомогою гучномовців, які поміщають під воду. Ми провели експеримент, він тривав більше як місяця. За цей час ми помітили, що завдяки штучним звукам до рифу пристало удвічі більше риб, ніж зазвичай. Що різноманітніші популяції тут житимуть, то краще, адже кожен вид риби призвичайний до певного виду коралів. Науковці вірять, що їхній проєкт допоможе поступово відновити великий бар'єр. Загалом Австралія виділила на порятунок цього дива природи 400 мільйонів доларів. Ось у цій лабораторії біологам вдалося штучно вивести вид коралів, стійкий до високих температур. А ще вони винайшли речовину, яка захищає риф від сонця. У нас є ідеї щодо подолання екологічної кризи, але це можливо тільки за умови, якщо ми візьмемося до роботи вже зараз. Чекати ще 20 років – не вихід. Водночас дослідники нагадують, зупинити глобальне потепління і врятувати планету самотужки вони не в змозі. Відновлення природних ресурсів вимагає системного підходу і від світових політиків, і від пересічних громадян. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». Унікальне видовище біля західного узбережжя Італії. Неподалік Генуї берегова охорона побачила трьох китів. Незвичних гостей помітили й науковці. Що саме привело морських ссавців до портового міста, невідомо. Таке трапляється вкрай рідко. За словами біологів, за останні 200 років у Лігурійському морі китів бачили лише 10 разів.
Різдво під водою. В одному з сеульських акваріумів у Південній Кореї для відвідувачів підготували спеціальну програму до свята. Серед скатів та сардин плавають дайвери у костюмах Санта-Клауса, оленів та русалок. Одне з їхніх завдань – прикрасти підводну різдвяну ялинку. Крім того, пірнальники разом з гостями розігрують різноманітні подарунки. Триватиме святкове аквашоу до Нового року. Я бажаю вам гарного настрою та чудового дня. Про перебіг подій дивіться на нашому вечірньому випуску о 17:40. А я прощаюсь з вами до завтра.